Так, давай, до бою. Блин, чекай. Якщо раніше це були стабілізаційні дії, то це оборонні дії, наступальні дії. Дві міни, огонь. Постріл! Постріл! Одна справа працювати десь на полігоні, десь виступати, десь так показово, це одне. А зовсім інше приїхати десь у точку, відбитися по точці і під обстрілами робити свою справу, це важко. Це важко. Але вони вже це роблять на автоматі, з усмішкою на обличчі. Готов! Давай, давай! Постріл! Бій! Працювали по позиції нашого противника. Прям самий бліндажний. Розбили йому сьогодні бліндаж, закинули пару мін в окопи. Я на це все дивилася зверху і коригувала вогонь. О, перемога.